скажімо так, більш професійно це називається саме так. Вони хотіли, типу, щось відродження Союзу чи що? Ну, це мета їх кінцева була. Вони і зараз цього хочуть, але... Як то кажуть, слово на три букви. Уви. Все. Чому я вас не питаю? Тому що, знаєте, було багато інформації, що там десь хотіли Януковича звідкись діставати, то Медведчука. Я ж вам кажу, вони так. Реально, ну, кілька варіантів одразу там, щоб завести сюди всіх тих, кого, від кого ми позбулися, ну і далі там по місцю вже розберемося, як то кажуть. На що Медведчука досить вони сподівались, ну, тому що він легітимний народний депутат. І статус легітимний у нього був. На відміну від Януковича, який там просто кричить, що він легітимний. Медведчук був легітимний, насправді. Ще кілька осіб, ну і так далі. Сівкович там велику роль відігравав, ну, але він без статусу був. Чи відомо вам, що зараз Медведчук робить там у Росії, чим він займається? І чому він там ще живий? Я утримуюсь від цього, цієї відповіді. Да. А просто, знаєте, що... in a race.
будет, блядь. Сейчас он вылезет оттуда, блядь, он меня спалит еще, блядь, и без на фул КД поймает. Вот ту хуйню можно убить. У меня только мелт. Ладно, сапаем эту хуйню. Ай, блядь, ну там даже без шеды, без нихуя. Ну он бы педалит, блядь, он же сейчас меня койл закинет. Койл. Койл, пожалуйста, блядь. Ну, я отбегу. Койл, можно? Ну кидай. Ну ёб твою мать, ну кидай, у меня не кошу ничего. Блядь, а? Сука. Пидарас, блядь. Блядь, молодец, молодец, блядь. Не зря ты драчил это все 10 лет ради этого. Ты еще и победил, смотри. А, да? Бля, серьезно, мы победили еще. Напиши в личку, если подожди.